Нацгвардійці військової частини 3028 сідають у броньовану машину. Бійці їдуть на полігон. Саме тут проходять практичні заняття військовослужбовців. Мінно-вибуховій справі спецпризначенців навчають інструктори з Канади. Військовий інженер Дейн Крушер говорить, навчає силовиків шукати та локалізовувати вибухонебезпечні предмети. Ми використовуємо знання ваших військовослужбовців і наші знання. Все це поєднуємо і даємо те, чого не вміють і не знають нацгвардійці. Головне – це обмін досвіду з гвардійцями. Я вважаю, що такі навчання допоможуть вашим військовим вдосконалити свої навички. Військових вчать правильно користуватися металошукачами. Серед завдань, додає Дейн Крушер, вчасно реагувати на небезпеку, локалізовувати та знешкоджувати вибухові пристрої в приміщеннях, транспорті та на відкритій місцевості. За словами прес-офіцера військової частини Миколи Коваля, в Україні інструктори з Канади працюють з квітня 2015 року. За цей час вони провели близько 150 навчальних курсів для понад 7 тисяч військовослужбовців Збройних сил України. Офіцер Національної гвардії Ігор розповідає, такі навчання дають можливість вдосконалити професійні навички. Канадійці, вони вже багато років надають допомогу нашим підрозділам, як Збройних сил, так і Національної гвардії. От. Щодо виявлення, пошуку вибухонебезпечних предметів, інженерних боєприпасів і в подальшому, що з ними потрібно робити, як з ними працювати, от, і як забезпечити своє життя і здоров'я. Серед тих, хто проходить навчання, боєць спецпризначення Віталій. Каже, раніше служив у Збройних силах, двічі був в АТО. Я доповнюю свої знання. Деколи щось я знав, щось дійсно дізнався нове. І коли потрапляєш туди, в зону бойових дій, то це допомагає. Ці знання більше дає шансів на те, що ти збережеш своє життя і повернешся додому живий. Навчання нацгвардійців триватимуть до кінця тижня. По завершенні їм вручать сертифікати про проходження курсу зміної безпеки. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.